Вона один із символів революційної Білорусі. 73-річна Ніна Багінська вже понад три десятиліття бореться за свободу і незалежність своєї країни. За це вже встигла отримати штрафів на 20 тисяч доларів. У неї конфіскували навіть мобільний телефон, але наш Олег Степовий знайшов можливість ексклюзивно поспілкуватися із білоруською революціонеркою. Дивимось. 73-річну Ніну Богінську знає вся Білорусь. Ніхто в країні не виходив на протести стільки, скільки вона. Вперше ще в далекому 1986 році. Чорнобильська аварія. Коли ми довідалися, що Слюньков, наш тоді керівник КПСС БССР, і він вигнав весь народ, і дітей зі школ, і студентів на площі, вулиці святкувати 1 мая. З того часу жоден протест в Білорусі не обходився без її участі. Відомою на весь світ пані Ніна стала ось після цього відео. Без страху гуляє поміж спецпризначенців з біло-червоно-білим прапором в руках. Я гуляю. Пані Ніна каже, не може сидіти вдома, коли бачить навколо себе несправедливість. Не дозволяє совість. Напевно, я з дитинства отримала виховання справедливості і правди. Я лічила, що люди не повинні бути рабами. З 1994 року, коли президентом Білорусі був обраний Лукашенко, її затримували вже стільки разів, що порахувати нереально. Це її не зупиняє. Мене старую, фактично, і вони вже бояться навіть на Охрестіна посадити. Бити так само я не отримую. Штрафи за участь у протестах Ніна Багінська отримує регулярно. За десятиліття винна державі вже близько 20 тисяч доларів. Влада забрала у жінки оргтехніку, мікрохвильову піч і навіть виставила на аукціон її дачу. А з 2017-го забирає половину пенсії. Але навіть це не лякає пані Ніну. Вона так само вперто бореться за свій біло-червоний стяг. За нього готова навіть битись із омонівцями. Я не раб. Чому? Яни да я ще й мужчини, мацніші, вищіші, сильніші мене, сміють подимати на мене некий несправедливий протест, потребування, каб я не ходила зі своїм стягом. Коли ти забираєш мою майомість, то я буду битися за цю майомість. Саме за самоповагу, впертість та незламність Ніну Багінську полюбила білоруська молодь. На протестах зустрічає її аплодисментами. Я свободний чоловік. І те, що я своїм прикладом вучу людей в свободі, вот незалежності від чиновників, від керівників, напевно, гэта больш падабаецца моладзі. Жінка по-справжньому стала живим символом свободи для багатьох білорусів у ці дні. Хоча сама так не вважає. Каже, нічого особливого не робить, тільки те, що душа воліє. Я роблю те, що мені загадує моє сумління, гонор, мозги мої, душа. Сором, наприклад, я повторюю, я не можу спокійно спати, коли довідаю, що мої сябри сидять на Охрестіна. Чим і коли закінчаться протести в Білорусі, Ніна Багінська не знає і передбачити боїться. Точно може сказати лише те, що рано чи пізно в її країні таки оберуть нового президента, а національний стяг знову стане державним. Нічого вічного нема. І Лукашенко старий хворий, він сидить. Ми усе ж розквітніємо, і наша мова не загине. Живе Білорусь. Олег Степовий. Новини сьогодні. Україна 24.